Через дорогу навпростець перехрестя Жвава та пані Світлана порушує, бо підземка на ремонті. А тимчасовий перехід не обладнали. І таких місць чимало, каже пенсіонерка. Неподалік сад Бернацького, але там ані зебри, ані світлофорів. Перехода возле парка нет, я даже не знаю почему. Во-первых, там детский сад. И парк именно. Люди идут, спешат иной раз. Остановку пытаются там сделать, но ее фактически и нет. Біля парку імені Пушкіна пішохідні переходи є, але вони небезпечні, вважає Максим Фенченко. З родиною ходить на відпочинок та щоразу ризикує. Поток, нагрузка на дороги увеличилась в рази. Там було одно количество, а зараз це в рази більше. Ситуацію може змінити комплексна схема організації дорожнього руху, вважають активісти. Навіть створили петицію, вимагають, аби в місті знайшли на це гроші. Города, які вже таку схему в Україні заказывали, есть, то есть это Винница в первую очередь, это Киев, это Ивано-Франковск. То есть мы хотели бы, чтобы наши депутаты сейчас как бы немного прислушались к нашему так пожеланию. Патрульні теж «за». Припускають, завдяки цій схемі у місті може з'явитись центральне регулювання світлофорів, нові пішохідні переходи та острівки безпеки. А ще, кажуть, варто створити кільцевий рух на великих перехрестях. Це можуть бути такі, як там малі кільця для руху кільцевого, великі кільця. Тобто зараз в Європі влаштовується кільцевий рух, що зменшує швидкість проїзду самого перехрестя та робить його максимум безпечнішим. Посадовці не проти того, щоб фахівці створили для Краматорська нову схему дорожнього руху. Навіть готові замовити відповідний проєкт. Та якщо депутати виділять на це кошти. Це близько 3 мільйонів буде коштувати повністю вся схема. Це тільки комплексна схема організації дорожнього руху. Це дуже великі документи, які передбачають і обстеження спочатку, і вже опрацювання тих результатів обстеження, і вже сам документ. У разі прийняття такого документа у місті повинні будуть врахувати усі зауваження фахівців. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас».